зазначив, що ситуація з COVID-19 в Україні суттєво покращилась. Цитата: «Цього тижня не залишилося жодної області з червоним рівнем епідемічної небезпеки. Модель адаптивного карантину показала свою ефективність і допомогла Україні уникнути загальнодержавного локдауну», зазначив Шмигаль. Також водночас він закликав українців не втрачати пильність, адже вірус нікуди не зник. Ми маємо проявити обачність, аби уникнути чергового погіршення ситуації. Маска, соціальна дистанція, дезінфекція і вакцина – сьогоднішній рецепт протидії коронавірусу, заявив Денис Шмигаль. На цю тему ми далі поспілкуємось з журналістом. З нами зараз буде телефоном Сергій Дібров, і від нього ми почуємо, чи дійсно ось ситуація з COVID-19 вже потроху відступає, але тим не менш, водночас з тим Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, зазначив, що адаптивний карантин продовжить до 30 серпня. Ми пам'ятаємо, що раніше повідомлялося про те, що він триватиме до 30 червня, але ось буквально вчора з'явилася така інформація, що до 30 серпня все ж таки буде триватиме адаптивний карантин. Якщо вже потім уряд бачитиме, що у нас мінімальна кількість хворих на COVID-19, тоді можна сказати, що карантин в Україні закінчиться. Я думаю, всі ми з нетерпінням цього чекаємо. І, власне, я в котрий раз нагадую, що все від нас, шановні українці, шановні одесити, залежить, коли все це закінчиться. Дотримуйтеся необхідних заходів. Передусім, це маска, це дистанція, це антисептик. І тоді ми з вами зможемо сказати, що зробили все для того, аби все ж таки пришвидшити закінчення карантину не лише в Одесі, але й в Україні. Будь ласка, так, зараз давайте ми можемо почути або Сергія Діброва, або Ірину Потоцьку. Підкажіть, будь ласка, так, зараз ми будемо чути журналіста Сергія Діброва, який є фахівцем з медичного питання. Їх дізнаємося, чи можна вже трохи так видихнути з цим COVID-19, чи все ж таки ще не можна втрачати пильність. Сергій Дібров, журналіст, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня вам. Дякую, що долучилися. Тож, Денис Шмигаль заявляє про те, що вже йде на спад кількість хворих на COVID-19. Тим не менше, карантин адаптивний можуть продовжити до кінця літа. Як ви вважаєте, чи відступає ось COVID-19, чи все ж таки ще зарано втрачати пильність? Ну, у коронавірусної хвороби, нової коронавірусної хвороби є вже чітка, зрозуміла циклічність, яка близька до циклічності інших інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Тому зараз дуже швидко, дуже так жваво зменшуються показники захворюваності, смертності. Це дуже чудова новина. Але погана новина те, що це зміниться десь восени. Тобто десь у жовтні-листопаді можна чекати черговий підйом. Тому в такій ситуації продовжувати карантин до кінця літа, ну це таке, як би так казати, не зовсім зрозуміле, не зовсім ґрунтоване рішення, тому що якщо продовжувати, то продовжувати вже всерйоз, тобто до кінця року. А взагалом я вважаю, що за поточної ситуації наш уряд не скасує карантин ніколи. Тобто я вас правильно розумію, що у нас пожиттєвий карантин чи що? Ну, ще півроку тому я казав, що карантин ніколи не скасують, тому що це чудова нагода для уряду керувати країною в ручному режимі. Тобто не проводити тендери по багатьох позиціях, не проводити конкурси на заміщення посад вакантних. Це такий золотий дощ, який закривати, припиняти, я не маю жодного сенсу, не бачу жодного сенсу з боку уряду, щоб це робити. Так, я вас почув. Дякую, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру, озвучили свою думку. Це був Сергій Дібров, журналіст. Тож, на його переконання, цей карантин не закінчиться ніколи, тому що, як вважаю,
наш спікер, це вигідно уряду. Цікава позиція, насправді. Давайте долучимо до нашого ефіру Ірину Потоцьку. Це фахівець з медицини. Пані Ірина, я вас вітаю. Добрий день. Отож, дивіться, щойно таку досить цікавеньку тезу озвучив Сергій Зібров, журналіст, що цей карантин вигідний нашому уряду, тому він намагатиметься якомога довше його продовжувати. Що думаєте ви? Ну, я думаю, що любое ограничительне мероприятие, оно всегда интересно тем, чтобы для того, чтобы его завершить, всегда нужно, как говорят у нас в Одессе, порешать вопросы. Вот по инсайдерской информации, которая есть у меня, снятие карантина у нас, так сказать, вовлекло в это бизнес, который собрал необходимый чемоданчик и попрямував в Киев для того, чтобы вырешить это питание. Потому что действительно, когда есть запрет, всегда нужно искать пути разрешения. Да, я думаю, что это в том числе и коммерциализированная проблема. Тем более, что если говорить объективно, то никакого настоящего карантина у нас не существует. То есть любые заведения работают, и ночные, и дневные, и рестораны, и клубы, бары. И единственное, кто сегодня получает от этого интерес, это только соответствующие разноуровневые органы власти, которые за нарушение системы, за нарушение карантина, вернее, за какие-то другие как бы нарушения могут получать какие-то определенные взыскания или вместо них решать положительно вопросы, там, в том числе и с правоохранительными органами. Як ви вважаєте, пані Ірина, ви знаєте, що зараз усі області вийшли з червоної зони. Це зарано зроблено? Можливо, треба було трохи ще продовжити, чи все ж таки все вчасно зробили? Ну, на самом деле у нас действительно на сегодняшний день, я никогда не меряю ситуацию по количеству заболевших, которые дает статистика МОЗа, потому что понимаю, что как приписки, так и отписки в этом аспекте существуют. Кроме всего прочего, мы не делаем достаточного количества тестирований, мы не делаем тестирование адекватными качественными тестами, поэтому погрешности очень большие. Но если говорить о количестве пациентов, которые госпитализируются сейчас, действительно есть определенный спад. Но если учесть, что перед выходом карантина мы заходили в период пасхальных праздников, маёвок, которые очень любят люди. Вот сегодня Радоница, суббота-воскресенье были большие массовые мероприятия. 9 мая, если вы видели, да, заполненность аллеи славы и нарушение полной санэпидем каких-то норм, то все эти массовые мероприятия, безусловно, через 2-3 недели принесут нам опять новую вспышку. Тем более, что лаборатории, мы же не знаем, с каким медики в лечебных учреждениях отмечают, что на сегодняшний день течение заболеваний последней ковидной вспышки было значительно более сложным. Больные поступали в более тяжелом состоянии, пневмонии развивались очень быстро, поражения легких очень объемные. И на самом деле, вы же знаете, что мы на сегодняшний день уже одни из лидеров в смертности на количество населения. И учитывая то, что у нас нет соответствующих лабораторий, которые могли бы секвенировать, да, то есть разобраться в том, какой штамм. Потому что вот последний штамм, с которым столкнулась Индия, это действительно катастрофическая ситуация. А мы еще и не имеем возможности делать соответствующее тестирование. Единичные тесты, которые мы отправили за рубеж, это не статистика, которая бы показала нам, с какой проблемой по СТАМу мы столкнулись сегодня в Украине. А ось ви кажете, не виключаєте, що може бути наступний спалах. Це, якщо і станеться, то восени чи все ж таки раніше? Знаете, мы наблюдали каждый раз после каждых массовых мероприятий всегда вспышки ковида. И если прошлая Пасха у нас действительно прошла все-таки под большим
контролем и правоохранительных органов, и другим отношением людей, потому что, еще раз подчеркну, каждый раз об этом говорю, я не виню сегодня людей, которые не сталкиваются с медицинскими проблемами, в том, что они так легковерно относятся к проблеме, не применяют средств защиты, не занимаются витаминизацией, то есть не пытаются себя поддержать и сохранить по той причине, что доверие к власти полностью потеряно. То же самое вы видите на примере вакцинации. То есть на самом деле за прошлый месяц, за апрель месяц провакцинировано в 4 раза меньше людей, чем запланировано, то есть порядка 800 тысяч. Мы сегодня еле-еле добираем до 2% людей, которых мы можем считать условно имеющими иммунитет к данному заболеванию. Поэтому ни о каком коллективном иммунитете речь не идет сегодня и не будет идти в этом году. Это то, что подсчитано уже статистиками. Я предполагаю, что вспышка будет, опять очередная после массовых праздников, но, безусловно, ожидать следующий большой толчок волны заболеваний следует осенью 2021 года. Дякую вам, почули. Це була Ірина Потоцька, фахівець з медицини. За її прогнозами, наступний спалах COVID-19 може відбутися саме восени. А я додам, що коли уряд побачить, що епідемію вдалося побороти, карантин буде скасовано. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль вважає, що адаптивний карантин в Україні, введений до 30 червня, дає свої результати. За його словами, він буде продовжений до серпня. Коли уряд побачить, що епідемію вдалося побороти, аж тоді карантин буде скасовано. І ми знову повертаємося до форуму «Україна-30. Безпека Україна». Сьогодні ми вже почули президента Володимира Зеленського, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, також секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Зараз почуємо виступ міністра оборони пана Тарана. Дякую. Перш за все, хочу всіх привітати з відновленням цього дуже важливу форму і зазначити, що сьогодні розглядається дуже важливе питання для будь-якої країни. Це питання національної безпеки держави. Стратегія національної безпеки держави, про яку сьогодні розповідав президент України Володимир Зеленський, зазначена, що основною загрозою національної безпеці України є Російська Федерація. Це системна загроза, довгострокова загроза, і це є країна-агресор, яка становить для нас небезпеку. Стратегія національної безпеки України, це було зазначено, і ми всі чітко бачили, як нещодавно Росія зухвало продемонструвала всьому світу можливість розпочатку широкомасштабної воєнної агресії, зосередивши на кордонах з Україною безпрецедентну кількість озброєних регулярних формувань Збройних сил Російської Федерації. В цьому контексті, безумовно, дуже важливим питанням для нас, і це визначено стратегією національної безпеки, є розвиток потенціалу стримування. Потенціал стримування включає три основних компоненти. Це, перш за все, боєздатні збройні сили і розвинута система оборони країни. Це підготовлений і вмотивований військовий резерв, і це створена надійна система територіальної оборони. Що ж робиться в галузі воєнної безпеки країни, Міністерства оборони України? Завтра я матиму честь розповідати про стратегію
воєнної безпеки, яка була затверджена президентом України 25 березня цього року. Міністерство оборони України підготовлено також разом з народними депутатами низка законопроєктів. Це стосується і закону про територіальну оборону, який зараз знаходиться на зовнішньому погодженні. Також були розроблені закон про розвідку, підготовлені зміни до закону про оборону країни, про Збройні сили України. Міністерством оборони завершується на сьогодні розробка стратегічного оборонного бюлетеню України і плану оборони України. Які ж шляхи досягнення цілей оборонної стратегії України? Я б серед них зазначив, перш за все, це реформування всього сектору оборони України відповідно до натівських стандартів. Безумовно, дуже важливим в цьому контексті є забезпечення демократичного цивільного контролю. Не лише забезпечення, а лише і зміцнення його. Дуже важливим є, безумовно, розвиток боєздатності і боєспроможності Збройних сил України і всіх складових сил системи оборони. Для цього Міністерством оборони робляться серйозні зусилля. Зокрема, проводиться на теперішній час переозброєння Збройних сил України. Нами закуповується багато військової техніки, сучасної військової техніки, яка обов'язково буде взаємосумісністю, обладати здатністю взаємосумісності з системами НАТО. Це дозволить нам у випадку необхідності спільно діяти на полі бою. Ми робимо багато зусиль щодо розвитку військової інфраструктури. Зокрема, будуються військові містечка, бо це не секрет, що починаючи з 2014 року, коли почали відновлюватися наші збройні сили, відроджуватися наші збройні сили, окремі підрозділи наших збройних сил не мають пункту постійної дислокації, не мають казарм в пунктах постійної дислокації, не мають житла для військовослужбовців та членів їх сімей. І це також є одним з пріоритетів роботи Міністерства оборони. Бо військовослужбовець має бути соціально захищеним. Для цього ми також передбачили окрему програму. І я сподіваюся, що вже цього року військовослужбовці і все суспільство України побачить результати цілеспрямованих зусиль Міністерства оборони України в цьому напрямку. Крім того, об'єкти інфраструктури, які ми зараз будуємо, це в першу чергу стосується наших військово-морських сил, вони матимуть можливість продемонструвати, що ми відійшли від колишньої радянської практики будівництва військових містечок за застарілими підходами. Ці об'єкти інфраструктури, які ми зараз будуємо, разом з нашими іноземними партнерами, матимуть всі необхідні сучасні елементи. Отже, почули ми виступ міністра оборони Андрія Тарана на саміті, на форумі «Україна-30. Безпека України».